умовах, коли уряду не довіряє суспільству і не довіряє парламенту, цей уряд нестійкий. Те, що довелося залучити голоси не з коаліції, і те, що доведеться розраховуватися за потрібні закони з олігархічними групами, передусім державними підприємствами і іншими преференціями з бюджету, сприятиме неефективності бюджетного процесу, простіше кажучи, розкраданню країни. В цих умовах суспільство, ж ви пам'ятаєте, воно згуртоване, воно здатне до самоорганізації, воно цього терпіти не буде. Отже, вибори, де чесно, це найкращий, найзаконніший, прямо скажу, не менш кривавий варіант, ніж усі інші безсмислені, безпощадні бунти. Що стосується, ви сказали, що вони ще рота не відкрили. Ні, дивіться, вони відкрили рот. Я слухав уважно пана Гройсмана, я уважно прочитав його статтю в «Дзеркалі тижня» напередодні його, минулий час «Дзеркало тижня», напередодні його обрання. Вибачте, це вода, це ні про що. Тобто, якби Гройсман на той час не займав посаду голови Верховної Ради, то «Дзеркало тижня» – це рівень третьокурсника. Я розумію, що він не сам писав. Значить, і «Дзеркало» там його дуже класно потролило, да? Воно дало Гройсмана, і тут дуже конкретну статтю посхабили. От просто на одній ті самі шпальці. Беріть і порівняйте, що називається. Ну, читайте, звичайно, порівняйте. Не тільки є. Отже, по перших заявах цього уряду, по тому, як вони запропонували, як вони програму голосували, а давайте вчитаємося в цю програму. Це компіляція коаліційної угоди старої. Нічого нового, нічого інноваційного вони не запропонували. Боюся, тут ще є одна трагедія. Світ дуже швидко розвивається. І для того, щоб правити такою великою країною, Гройсман сказав, я вам покажу, як правити Україну, це його таке слово, да? На межі істерики. Так от, для того, щоб правити такою великою країною, як Україна, треба мати елементарні уявлення про те, що відбувається в світі. От посадив Ілон Макс на платформу в океані першої ступені ракети. Оце величезний прорив, вони цього просто не розуміють. Вони далі бавляться в своїй пісочниці з своїми дуже примітивними уявленнями навіть по сучасній транспортній технології, будівельній технології. Вони навіть не розуміють, що з Києва до Львова треба буде доїжджати за півгодини. В світі це вже пішло, да? Вже от скоро з Відня до Братислава можна буде за 7 хвилин домчати. Ось, а вони про це просто не знають. Тобто чим займається світ? До речі, нові фінансові механізми виникають. Тобто, наприклад, те, що держава перестає бути тримачем емісійного центру. Отак об'єктивно складається. А от вони цих всіх інновацій не відчувають, не знають, не розуміють. Тому я, очевидно, буду опонентом цього уряду, навіть не з міркувань їхньої корупції, а з міркувань їхнього глухого, глибокого провінціоналізму.